У Смілі на Черкащині до річниці визволення міста від нацистів відкрили пам'ятну дошку визвольнику Василеві Москальцю. Узимку 44-го року він керував підрозділом, який вибивав німців зі Сміли, а після закінчення Другої світової війни повернувся сюди. Але вже вчителювати. І згодом став директором дитячої бібліотеки. І навіть після виходу на пенсію Василь Іванович не полишав роботи з дітьми. Помер 17-го року, не доживши року до столітнього ювілею. Пам'ятну дошку фронтовікові міська ветеранська організація встановила на вході у дитячу бібліотеку саме в день визволення міста. Вона в нього померла раніше, і в нього дітей в нього не було, він жив один. От, але завжди він завжди всіх з такою радістю приймав. Він завжди був такий задоволений, коли ми приходили. І діти йому організовували просто свято. Ну, я вважаю, що це і символічно, бо саме сьогодні день визволення Сміли від німецьких загарбників. Я вважаю, що скільки б років не прийшло, ця традиція пам'ятати про тих людей і не просто пам'ятати, не просто казати хороші, гарні слова, а робити маленькі кроки. Василя Івановича пам'ятна дошка буде на роки зберігати пам'ять про цю людину. Хтось був вквічнений в книжці, хтось в назві вулиці чи площі. Це і є така історична пам'ять про українських героїв, які наближали наш сьогоднішній день.